На татамі виходять ті, хто кулаками, ногами і колінами уже виборов собі право на фінальні двобої. Тепер визначають найкращих. Відловлювати на дальній дистанції, на фронтових і бокових ударах. Поєдинок був не дуже сильний. Турнір проводять у 5 розділах. Від поінтфайтингу, де бій триває до одного чіткого попадання і до повноконтактного К1. Тож випробувати свої сили мають змогу не лише досвідчені профі, а й діти, і початківці. Я скажу, що нічого страшного, що вона програла, бо це опит. От так от. Не шкода її? Трошки шкода. Старти відбуваються за правилами найпрестижнішої серії ВАКО. То вона буде включена вже в розділ олімпійської програми до 2024 році. Ну, принаймні, ми маємо на то всі сподівання. Маємо 99% гарантії, що кікбоксинг стане саме за цією версією стане олімпійським. У форматі відкритого Кубка Львова змагання з кікбоксингу відбуваються вперше. Однак дебютний турнір зібрав спортсменів аж із 15 областей. Тут гартують характер і вчаться долати страхи. Він був файний, сильний, але мені тренер допоміг, щоб я переміг. Що тренер казав? Бити ногами і руками. Ти слухав тренера? Так. Куди попадав? У живіт, в голову. Цей турнір планують зробити традиційним і сподіваються наступного року звести на рингу і татамі ще більше кікбоксерів. Марічка Кулачковська, Володимир П'ятковський, Західнет. Новини.